Всім привіт! Презентую вам лот ході та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Оцінка. Є невеличке забруднення. Потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до 2XL. З розміром S до 2XL буде по 2 одиниці. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2100 гривень. Собівартість 1 одиниці 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Або на нашому сайті finni.ua. Дякую, заробляємо разом!